Дозвольте урочистий мітинг оголосити відкритим. Вітаю. Ну і в якості додаткового маленького подарунку всі ви з завтрашнього дня розраховані чергову відпустку і будете мати можливість відпочити, реабілітуватися. Я захищав нашу батьківщину. На сьогоднішній день ви всі стоїте в строю, ще раз повторюю, живі, здорові, з гарним настроєм. В період 4 червня по 31 липня військовослужбовці Чопського прикордонного загону в складі 3-ї мотоманевреної групи регіонального управління Державної прикордонної служби України виконували обов'язки по охороні кордону України на східних рубежах нашої держави. Івана Михайловича. Де Настя? Де Настя? Привет. Привет.